В історичних джерелах є лише скупі факти про життя Данила Галицького. Але якою він був людиною, як мислив, як кохав. Матимемо нагоду побачити його і в боях, і у спальні. У фільмі львівського режисера Тараса Химича «Король Данило». Ми беремо його самий активний період життя, тобто коли він там в 30 років і далі, так? Тобто, людина в розквіті сил, що він здобув, як він зміг перемогти різними засобами супротивника, і як він міг це робити, тобто дуже цікаво. Не прямолінійно. Зараз саме знімають сцену масових боїв. Локація – Львів, Бернардинський дворик. За сценарієм «Золота Орда» вдирається у Київ. Класно, що ми у Львові, якби і львів'яни, і робимо це саме у Львові. Тобто, і творимо історію, просто кайфуємо, що ці всі стіни знову живають, і типу образи ті всі, і все решта, тобто сивої давнини. Король Данило, він же ж актор з Тернополя Сашко Алєксєєв, мусить мати й бойові навички, тому активно тренується. Почав займатися більше гімнастикою, почав займатися фріфайтом, боксом. І так воно розвивало і до сьогоднішнього дня. І зараз ми займаємося верховою їздою саме для фільму. Навмисне. Дуже багато потрібно працювати, дуже багато трюків я не можу виконати просто фізично, в міру того, що я не встигну підготуватися. Тому багато трюків роблять каскадери. Тут знімаються каскадери, реконструктори і навіть титуловані бійці із Києва, Тернополя та Львова. Грим більш ніж реалістичний. Там будуть атаки на замок, взяття двох замків, падіння з драбин, будуть горіти, будуть люди випадають з башен і все інше. Зброю виготовляли на замовлення. Так само спеціально для зйомок будують середньовічне містечко за Львовом. Точну локацію наразі тримають у таємниці. У роботі наближаються до середини. Часто доводиться не спати по кілька діб. Тарас Химич паралельно монтує уже відзняті кадри. Прем'єра «Короля Данила» у 2018 році. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський, «Західнет новини».